Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам роз'яснення або ж консультації щодо різних юридичних питань або ж проблем. Сьогодні наша тема – це обов'язкові профілактичні щеплення. Спершу пропонуємо послухати запитання. Моїй доньці відмовили в зарахуванні до першого класу у зв'язку з відсутністю щеплень. Чи правомірні дії навчального закладу і як моїй дитині отримати освіту? Людмила, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго дня. Тож давайте спочатку роз'яснимо нашим телеглядачам, чи обов'язково дітям робити щеплення і чи є якісь винятки. Це є дійсно болючою темою для наших громадян, особливо зараз, на початку навчального року. Взагалі в Україні є обов'язковими профілактичні щеплення від 10 інфекційних хвороб. Якщо аналізувати норми чинного законодавства, а саме Закон України про захист осіб інфекційних захворювань, то дійсно можна прийти до висновку, що діти, які не мають цих щеплень, не можуть бути допущені до навчання в навчальному закладі. Як виняток, це може бути, якщо у дитини є медичні протипоказання, або якщо батьки відмовилися від проходження цих щеплень. Але тоді допущена дитина може бути тільки за умови, якщо є відповідний висновок лікарської консультативної комісії, в яку залучається лікар-епідеміолог, а також при наявній благополучній епідемічній ситуації в країні. Благополучна епідемічна ситуація в країні – це тільки тоді, коли в країні не фіксуються випадки інфекційних захворювань, або ці випадки є поодинокими, але в всіх інших випадках дітей не допустять до навчального закладу. А чи не вважається це порушенням прав дитини? Як я кажу зазвичай своїм клієнтам, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, ви маєте право звернутися до суду. Але чи є в цьому сенс? Якщо брати до уваги останню судову практику, наприклад, постанову Пленуму Верховного суду України від 10 березня цього року, то це є безперспективним. Чому так? Спробуємо розібратися. Якщо брати Закон України про освіту, то ним передбачено, що кожен має право на безпечні умови отримання освіти. Але в той же момент кожен здобувач освіти повинен відповідати і дбати за своє здоров'я, а також здоров'я інших здобувачів освіти. Якщо брати Конвенцію про права дитини, то всі питання, пов'язані з правами дитини, повинні відповідати її інтересам. Тобто, перш за все, це акцент береться на інтереси дитини. Держава повинна створити певний баланс між правами дитини на освіту та інтересами інших дітей. Так, батьки можуть відмовитися від проходження дітьми цих профілактичних щеплень. Але в такому випадку держава має право заборонити таким дітям відвідувати навчальний заклад. Чому так держава робить? Тому що держава, перш за все, повинна піклуватися не інтересами якоїсь конкретної однієї дитини, а інтересами всіх дітей. Стосовно ж заборони на отримання освіти, то ні, це цим не являється, тому що у нас по законодавству діти можуть отримувати освіту і іншим шляхом, наприклад, дистанційна освіта або сімейна. Щодо вакцинації від ковіду, чи є в Україні обов'язок щеплюватися від коронавірусної інфекції? Знаєте, це теж, напевно, найболючіша проблема на сьогоднішній день нашого населення. До нас щодня телефонують громадяни і повідомляють такі ситуації, що на підприємствах погрожують, що якщо вони примусово не будуть вакциновані, не пройдуть щеплення, то до них можуть бути застосовані певні санкції. Спробуємо з цим теж розібратися. Теж повертаємось до Закону України про захист осіб від інфекційних захворювань. Ним передбачено, що працівники певних професій, діяльність яких може бути пов'язана з захворюванням інфекційних цих працівників або з поширенням інфекційного захворювання серед іншого населення, повинні проводити обов'язкові профілактичні щеплення, в тому числі і від інших хвороб. Але рішення про проходження обов'язкове від інших захворювань, це повинно бути прийнято або державним санітарним лікарем України, або обласними державними санітарними лікарями, або це, можливо, Служба безпеки України. Тобто, якщо вас на підприємстві, установі, організації змушують вакцинуватися обов'язково, вимагайте рішення, на підставі чого вас це змушують.
Але в той же момент, що оскільки у нас на сьогоднішній день обов'язкової вакцинації від коронавірусу немає, все одно потрібно думати про життя і здоров'я своїх близьких і своє в тому числі. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати роз'яснення і консультації ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.